Акція «Подаруй свято дитині» триває на Сумщині. Її організатора – агенція промовці Суми та громадський фонд Суми. Збирають гречу для дітей, вихованців Сумського обласного спеціалізованого будинку дитини та дітей загиблих бійців на сході України, розповідає Наталія Петренко, співорганізатор акції. Для цих діток постарше нам ще нічого зовсім не приносили. Ми збираємо для них солодкі подарунки, ну і, можливо, набори для творчості, фарби, там, кісточки і таке інше. Але ще поки що ніяких таких матеріалів не приносили. А для маленьких дітей вже нам принесли пляшечки, принесли засоби для гігієни, там шампуні дитячі, мило, засоби для посуду, серветочки. Нам приносять і кошти також ще, і звісно, підгузків ще ніхто не приносив, а дитячий будинок в цьому дуже потребує. Триватиме акція до 17 грудня. Збір речей триватиме з понеділка по п'ятницю за адресами собору на 27 та Кузнечна 2. Речі передадуть 19 грудня до будинку дитини.